Никаких движений. Магазины вытягивай. На броники, на броники магазины вытяну, я сказал. Здоровья, мій позивний Крест. Я наразі на посаді командира відділення, а також виконую обов'язки командира аеромобільного взводу. Хотів би розказати одну нашу історію. Під час одного з бойових виходів наша була задача зачистити лісополосу та зайняти оборону. Під час виконання задачі, коли ми заходили вже рано вранці, ми натрапили на ворожий бліндаж, де знаходились уже, як ми потім дізналися, 4 солдати. Під час руху та приближення до цього бліндажа я почав зачищати, потихеньку підходити, щоб обережно ми підійшли, зайняли зразу оборону, взяли сектора. І ми зрозуміли, що там люди, бо вони почали нас кричати, в нас 300, не стріляйте. Я їм запропонував зразу виходити по одному, на що вони спочатку не хотіли. Пропонували діалог, давайте один на один там, типу, розмовляти. Я сказав, зараз хлопці залетить граната і потім будемо розмовляти. І після цього діалог пішов набагато краще. Вони почали виходити по одному. Я намагався з ними трішки розмовляти, але мій російський не дуже на мене, такий руки, хороший, то трішки було не так їм зрозуміло. Але все ж таки по одному ми їх повиводили, зв'язали, обшукали, забрали зброю в них і далі вже полонені були передані далі по цепочці до команди. Лідерство – це дуже важливий аспект на посаді командира, особливо командира бойового підрозділу. Я завжди намагаюся робити на індивідуальному рівні. Це завжди робота з своїм підрозділом, да? Індивідуально з кожним налаштовуєш відносини. Ти намагаєшся подружитися, але й бути не тільки другом, але й командиром, який може керувати, давати команду, і люди будуть тебе слухатись. Тобто це індивідуально, постійно спілкуватися з людьми, бути з ними, бути підтримувати і завжди бути прикладом своїм знаннями і своїми діями також. Впевненість в собі, тому що люди бачать, коли ти впевнений в своїх командах, і вони потім впевнені в своїх діях. І також обов'язково бути впевненим в своєму особовому складі і показувати їм, що ти впевнений в них. Тому що моральна готовність теж дуже важливий аспект в нашій роботі. Ми та я, як десантники, і взагалі як українці, ми готові і будемо виконувати свої бойові задачі для того, щоб звільнити якнайшвидше нашу рідну землю. Всі окупанти, які прийшли на нашу землю загарбовувати та вбивати, всі будуть знищені та всі будуть вигнані з нашої святої землі.